Іспанія погодилася прийняти корабель з мігрантами, який понад 2 тижні не пускає до себе Італія. Попри згоду 6 країн розподілити понад 100 африканців між собою, Рим заборонив судну пришвартуватися. Однак, як пише агенція Рейтер, погодитися на пропозицію Мадрида капітан рятувального судна не може, оскільки на борту склалася критична ситуація. Висаджувати необхідно вже. І найближчий порт – Лампедуза. Кілька пасажирів спробували дістатися острова вплав, однак їх повернули на судно.